беріть трактатики, ці візитки. Божі візитки. Ну, потім собі. Візьмем. Я просто нагадую, щоб ти не забули. Кому треба, ви собі беріть. І ними можна користатися. Треба ще? А? Дві, три. А якщо тобі треба брати? Ні, мені не. От, і цей. Ти ж куди ховає? За пазу? Боже, благослови, будь ласка, нам ще цей час. Так, я візьму свій годинник. Я бачу.